Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Для вас у студії сьогодні працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні поговоримо про освіту за кордоном. Все більше абітурієнтів, подолян хочуть дізнатися, яка ж вона освіта за кордоном. Все частіше вступають, пробують і виїжджають. Чому? Ну, здавалось би, відповісти на це питання дуже легко. Тому що за кордоном освіта краща. Чи так це, сьогодні поговоримо у цій студії. І я рада представити вам наших сьогоднішніх гостей. Отож, знайомтесь. А у нас у гостях Олена Демінська, виконуючи обов'язки завідуючої кафедри міжнародного та європейського права Хмельницького університету управління та права, кандидат юридичних наук, доцент. Рада вітати вас сьогодні. Та Сергій Толстіхін, викладач польської мови, громадський активіст, просто активний хмельничанин і той, який дотичний до саме студентів, які виїжджають. Так, наскільки я розумію, готуєте їх. Рада Привіт. Тебе вітати у цій студії. І почнемо з такого питання. Що ж все ж таки впливає на наших хмельничан, взагалі на українців? Що так манить їх за кордон? Чим така приваблива закордонна освіта? Дозволите. З приводу переваг освіти за кордоном можна назвати в першу чергу ті перспективи, які відкриваються перед студентом, який здобуває вищу освіту в іншій країні, це можливість працювати в іншій країні. Також це переваги по вивченню, досконаленню іноземної мови. Ну і плюс те, що студент може побачити світ, як кажуть, і зрозуміти для себе, чи він хоче працювати в іншій країні, чи він все ж таки хоче залишатися в Україні. Це з переваг, звичайно, саме основне. Пан Сергій. Я абсолютно погоджуюсь з моєю колегою. Я, як людина, котра в 17 років виїхала за кордон здобувати вищу освіту, зараз з перспективи часу можу сказати, що це був найважливіший, мабуть, досвід в моєму житті, котрий кардинально змінив мій світогляд і якби заложив ті підвалини там подальшого мого життя. Я зараз якби використовую дуже багато з освіти, здобутої в Польщі. Чи можна сказати, що закордонна освіта краще? Складне запитання. Вона інша, вона відрізняється від нашої, в першу чергу, підходами до навчання, в другу чергу, перспективами, ну і, по суті, тією ситуацією з місцем, з обранням далі місця роботи, яке може бути. В Україні, на жаль, сьогодні не завжди особа, яка отримала вищу освіту, може знайти роботу за професію. За кордоном, звичайно, таку роботу знайти легше. Це можливо. Ну, на мою думку, поняття за кордон дуже обширне, дивлячись, який за кордон. Звісно, найкраще орієнтуватися на країни, які в чолівці освіти, Норвегія, скандинавські країни. Натомість багато країн, та сама Польща, на жаль, якість освіти зараз, на мою думку, дуже погіршується. Я цю тему досить добре знаю, бо я готую людей поступати в польські вищі навчальні заклади і отримую з ними постійний контакт. І хочу сказати, що ну, треба, звісно, вчитися за кордоном – це дуже добре, це дуже розширює кругозор, але треба не мати певних рожевих окулярів і дуже ретельно підходити до вибору і країни, і вузу. Крім того, що в еру інтернету зараз, взагалі, на мою думку, здобуття освіти, воно дуже-дуже модифікується і в подальшому теж буде модифікуватися. На мою думку, навіть сама по собі вища освіта, вона настільки видозміниться, що, мабуть, добра половина університетів сучасних, вони просто будуть змушені закритися. І залишаться ті, які дають найбільш таку ґрунтовну, змістовну і сильну освіту. Також, якщо дозволите, так, ще так. Необхідно враховувати фактор тої професії, яку ви обираєте. Тому що коли студент обирає професію загального спрямування, специфічно там міжнародна економіка, міжнародні відносини, таку професію можна здобути як в нашій країні, так і в інших країнах. І можна бути спеціалістом в будь-якій країні працювати. Якщо, наприклад, абітурієнт обирає професію, зокрема, юридично, то навчаючись, наприклад, в тій самій Польщі, він здобуває освіту саме з приводу польського законодавства і частково європейського законодавства. І тоді вже досить йому буде складно, наприклад, працювати в будь-якій іншій країні і, зокрема, повертатися сюди, тому що наша система законодавства набагато відрізняється від тієї системи, яка є там.
Так, тобто від фаху все ж таки звичайно. Також залежить. А скажіть, чи володієте інформацією, чи багато взагалі студентів, напевно, це до пана Сергія більше питання, чи багато студентів повертаються на Україну, потім здобувши от... Ну, згідно тих даних, що я знаю, зараз в Польщі навчаються багато десятків тисяч українців, але тільки в одній лише Польщі. Я не маю даних, скільки відсотків повертається, але враховуючи тенденцію, що зараз йде масовий відтік, назвімо це, мозгів українських за кордон, і заробітчани то йдуть працювати, ця тенденція, ну, мене особисто, як громадянина України, якби і тривожить, і, але я якби сподіваюся, що все одно, я ж то повернувся, наприклад, я сподіваюся, що українці, молоді українці, які там вивчаться, побудуть, вони будуть повертатися назад в Україну. Тепер завдання нашої влади і нас – створити їм умови, завдання, щоб бізнес гарно розвивався і якби вирівнювалися умови оплати. Тоді цей відтік буде зменшений і, можливо, буде розворот назад, і Україна насправді дуже виграє тим, що зараз йде такий попит на закордонну освіту. Того, що ми завдяки випускникам закордонних вузів, ми дуже зможемо збагатитися як нація. А насправді це було тяжке питання через те, що наша країна тільки навчилась відслідковувати все ж таки, скільки їде так на закордон, але ще поки що не веде реєстру, хто вертається і насправді чи отримують дипломи, бо в деяких нерви, наприклад, раніше здають, да, деякі так і не отримують дипломи, оскільки ну, тяжко навчатись в країні з іншим менталітетом. А свою думку з приводу закордонної освіти дав нам і Роман Миколаєв. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Давайте послухаємо, що він нам сказав. Якість, яку надає наша вища школа, безумовно, вона може позмагатися з багатьма країнами світу. Але річ у тому, що наші дипломи не визнаються в більшості розвинутих країн світу, тому, не дивлячись на те, яка б якість не була саме освіти, є проблема в документаціях. Тому я вважаю, що той процес, який відбувається в Україні, наближення України до західних країн, вступ наш в болонський процес, він посприяє тому, що не тільки по якості, по наповненні, але і в документальному зрізі, по визнанню власне української освіти будуть якісь зрушення. Є сутнісно різний підхід до навчання, власне, і до проходження кар'єрних сходинок після отримання освіти за кордоном і в нас. До прикладу, в тих самих Сполучених Штатах, ну, рідко можна зустріти хірурга 35 чи 45-літнього. Тобто там це відбувається набагато пізніше, людям дозволяється оперувати, до прикладу, після 50 років, після 20-25 років практикування. У нас підхід дещо інший. Не можна сказати, що він гірший чи він кращий, він просто інакший. Але вища освіта не є в Україні поганою. Тут є проблема в тому, що сусідні країни, такі як Румунія, Угорщина, Польща, вони ж геть не відмовились від зазіхань на нашій території, так само, як і Росія. Просто вони зараз про це мовчать. І той процес, який веде активно зараз Польща по залученню наших дітей в свої вузи, воно виліється нам нехорошими наслідками. Тут взагалі є такий нюанс стосовно Хмельницького. Безпосередньо Хмельницький є одним із лідерів по постачанню студентів польських вишів. Коли, якщо навіть уявити, що діти, випускники польських вузів повернуться в Україну, хоча це маловірогідно, вони, як правило, залишаються там, то в мене виникає питання, з якими настроями вони приїдуть сюди. А що їм вкладуть в голову в польських вузах, якщо в Польщі і дотепер знищують могили українських вояків, могили повстанців, могили воїнів УНР. Це відбувається в Україні, це такі взаємно, скажімо, невирішені проблеми. Але ця проблема має місце бути. В Холмі була розігнана українська демонстрація. Тобто питання є, і питання дуже серйозні. Які будуть наслідки, треба думати вже зараз. Тому, власне, мої діти, я, безумовно, не ставлю ніяких заборон, але я виховую їх таким чином, щоб вони обрали нашу освіту. Повертаємось до нашої теми. Пане Сергій, чим ж все ж таки відрізняється освіта за кордоном від нашої української? Ну, я хотів би навести, мабуть, кілька прикладів. По-перше, з позитивного. Зараз дуже багато говориться про дуальну систему освіти і поєднання бізнесу і освіти.
Я нещодавно, десь півроку тому, був в місті Високе Мазовецьке, де знаходиться одна з найбільших молочних кооперативів в Європі, який постачає 18% молочної продукції на ринок. І в них в цьому місті діє профтехучилище, яке готує спеціалістів з цих галузі молокопереробки, робототехніки, оскільки там багато конвеєрів. В них на багато спеціальностей діє гарантія працевлаштування. Тобто вони абсолютно гарантують, що будь-хто, який закінчує цей факультет, цей напрямок, відразу йде до них працювати з дуже гідними зарплатами, кльовими умовами. І це підкупає. Так, і студенти, які там навчаються, вони буквально з першого курсу, маючи шалену можливість практикуватися, цей вуз знаходиться кілометр від цих виробничих ліній, вони безпосередньо вже на виробництві оволодівають цими навичками. Ну, як на мене, це прекрасний приклад, власне, дуальної системи освіти, коли ми не вчимо якусь теорію і нам не показують схеми, а нам показують вже, власне, як працює ця система. Тут, звісно, дуже важлива роль саме бізнесу, щоб він таку можливість, щоб взагалі існував малий середній бізнес і активно залучав. З негативного досвіду, що так само багато моїх студентів, які виїжджають в Польщу, я від них чую дуже критичні зауваження про сучасну систему освіти в Польщі. А саме, понастворювалося безліч вищих шкіл, якоїсь менеджерської справи, банківської, де студентів дуже мало. Передусім, то українські студенти. На тиждень 5-6 пар, тобто, і скаржиться, що навіть хай ті гроші не такі вже великі, які вони оплачують там, але система освіти просто ніяка, нема викладацького складу. І тут я абсолютно погоджуюся, що Польща, мабуть, в неї в стратегічному планах вказано заповнювати ці вузи українцями, бо поляки, бачачи цю систему освіти, не хочуть там вчитися, їдуть або в польські топові вузи, або далі за кордон – Франція, Англія і так далі. А людей десь треба взяти. Того відбувається система, що в нас зараз в регіоні дуже багато вже відкрито не філіалів, але агентів, які шукають, рекламують польські вузи. Ну, як на мене, краще взагалі не їхати в Польщу, аби просто поступити в який-небудь вуз. Якщо вже їхати, то дійсно дуже гарно обрати вищий навчальний заклад. А краще всього, мабуть, поїхати в дійсно країну, яка пропонує, наприклад, знову ж таки, скандинавські країни і так далі. Так, але таких країн насправді багато. Ось Чехія, Франція, Польща. Окрім того, що в них є програми для безкоштовного навчання українців, так, вони ще й дають змогу деякі на рік, деякі довше лишитись, тобто їм роблять довшу візу, лишитись для того, щоб знайти роботу по своїй спеціальності, які вони отримали в цій країні диплом. Чи можемо ми сказати, що уряди цих країн інвестують в нашу молодь, так? Певним чином це є інвестування, звичайно, але з іншого боку, це, звичайно, такий тактичний, напевно, хід по залученню, знову ж таки, в освітню систему інших ресурсів з інших країн студентів. Але необхідно не забувати про те, що європейські навчальні заклади, і європейська система, в принципі, вони не тільки націлені на те, щоб навчалися в їхніх країнах, вони націлені, щоб розвивалася наша система освіти. І досить багато є зараз грантових програм, які спрямовані на те, щоб студенти, нехай не все навчання, а перебуваючи на навчанні в Україні, вони можуть протягом певного періоду, одного чи декількох семестрів, навчатися проходити стажування в інших країнах. І так само з інших країн можуть бути залучені студенти в наші навчальні заклади на стажування. До речі, наш університет вже має такий досвід. В нас проходили стажування представники з Німеччини, з німецьких навчальних закладів, із Словаччини протягом семестру, дівчина і хлопець на різних факультетах проходили стажування, їм це зарахували їхні кредити як навчання, і вони там отримали відповідні заліки. Дякую, пані Олено. Я, до речі, хотіла наступним питанням якраз трошки так дотично до цієї теми. Окрім вступу у виш закордонний, які ще альтернативи мають наші студенти? Адже зараз дуже багато програм, в принципі, які, навчаючись тут, можна з'їздити за кордон, отримати так
якусь освіту додатково, навчаючись тут? Додатковими програмами можуть бути пошук самостійно студентами таких програм, подача заявок, вони звертаються до певної організації, рекламують себе, цих студентів обирають і запрошують на навчання або на окрему магістерську програму, чи знову ж таки тільки на семестр, або працювати в межах тих грантів освітніх програм, які працюють в вітчизняних навчальних закладах, коли сам заклад отримує певний грант, і він його реалізує шляхом створення нових, наприклад, напрямків підготовки студентів, і в межах цих напрямків підготовки завжди, зокрема, Європейський Союз одним із заходів пропонує стажування в інших навчальних закладах з інших країн, які є співорганізаторами, співучасниками такої освітньої системи. Дякую, пан Сергій, додасте. Ну, якщо додати про наявні програми навчальні, то мені важко казати, я не є представником місцевого вузу і не виконую функцію якби залучення безпосереднього навчання в Польщі. Я не володію такою детальною інформацією. А з приводу того, що інші країни інвестують в наших студентів і хочуть від них? Знову ж таки, залежно яка країна. Я щиро вірю, що багато європейських країн дійсно зацікавлені, щоб наша молодь якби гарно розвивалася згідно європейської системи освіти і виключно працювала також на користь України. 23 березня ми створюємо агенцію сталого розвитку АСТАР, яка так само буде займатися написанням грантів, щоб створювати в нас в Україні різні системи стажування, навчання, і насправді їх зараз безліч. Крім того, останнім часом дуже популярні різного роду онлайн-навчання. Я сам особисто проходжу деякі курси, коли і в Європі, це і в Америці дуже популярний так само метод навчання, Курсера, в нас Прометеус дуже популярний. Того зараз дійсно, хто бажає навчатися, є безліч варіантів, навіть слухати. Головне не мати мовного бар'єру. Якщо людина не має мовного бар'єру, хоча б якусь мову так знає, то в принципі можна навчатися в Україні будь-якому. Так, тим більше є змога слухати топ-викладачів світу, топ-бізнесменів світу. Навіть можна і мову не знати, бо там вже і субтитри, і так далі. Але, звісно, знання мов – це є дуже вагома перевага. І дуже великий вклад в свою потім професійну також вартість для майбутнього роботодавця. Також ми спитали, яка ж освіта, на думку наших хмельничан, краще. Давайте подивимося в сюжеті. Яка освіта вища краще? Українська чи отримана за кордоном? За кордоном. А чому? Ну, там рівень набагато вищий. І там реальна освіта. А наша освіта, у нас так, видають корочку диплому і все. Ви знаєте, яка в нас освіта? Ми всі знаємо, просто про це ніхто не говорить. Якщо в людини є розум, то і за кордоном буде, і тут буде. Я вважаю, що це не має ніякого такого великого значення. Якщо особа хоче здобути освіту, кваліфікацію, мати хорошу професію, то це не буде заважати здобути і в Україні, і за кордоном. Ой, на жаль, у Радянському Союзі. Не знаю. Зараз дуже така освіта, мені не подобається. А чому? Ну, я вважаю, що коли це платно, то не завжди ті, хто хочуть навчатися, то ті навчаються. Іноді просто платять, та й все. За кордоном. А чому? Тому що в Україні нема майбутнього наших дітей, на жаль. Навіть при освіті. Я думаю, що там, де хоче людина вчитися, там і краща освіта. Якщо вона хоче навчатися добре, їй це цікаво, то вона може навчитися і навіть і в Хмельницькому, і навіть в якому будь-якому там населеному пункті. Тобто від цього не залежить. Якщо не хоче вчитися, то і за кордоном нічого не знатиме. Я думаю, за кордоном буде краще, ніж в нас. А чому? Можливо, за счет корупції. Як для мене, то в Україні. Звісно, в Україні, на все саме краще. А чому ось? Ну, бо в нас хороші люди, в нас розумні дуже люди, освічені. Я вважаю, що в нас в Україні все найкраще.
Ми продовжуємо нашу розмову. Дуже приємно, до речі, так? Старша частина населення, вона так більше говорить, що все ж таки за кордоном освіта краща, а от молоді люди більше схвалюють те, що все ж таки немає. Якщо хочеш вчитись, то немає різниці, де будете вчитись. Головне бажання. Хотіла би наступним запитанням для вас було таке. Наскільки легко, на вашу думку, адаптуватись людині, от вивчилась вона, отримала диплом навіть за кордоном, приїхала вона на Україну. Чи є якась зараз там вироблена вже система, чи, можливо, з власного досвіду, Сергій, розкажеш, як чи легко адаптуватись на Україні, потім вже під знов інший менталітет, вже ж багато часу там пробігає? Ну, я маю досвід, бо сам повернувся, колись прийняв якесь це рішення. І можу сказати, що якогось такого в поганому сенсі адаптації не було. Тобто я повернувся абсолютно нормально після освіти в Україну, сповнений надій і бажання працювати. Звісно, факт здобути освіту за кордоном – це був величезний плюс. Але моя перша робота – це була директор польсько-української фірми. І, щиро кажучи, протягом останніх років особливо ніхто і не цікавився дипломом як таким. Я багато читав в інтернеті випадків, коли студентів, випускників дуже престижних вузів з дуже гарними там червоними дипломами, вони не могли дати відповідь роботодавцю на якісь примітивні запитання. Натомість багато якихось топових зараз бізнесменів в Гуглі і так далі, вони навіть не цікавляться, який ти маєш диплом. Вони дають тобі тестове завдання, і ти можеш бути самоучкою. Звісно, це не стосується багатьох професій специфічних, таких як, знову ж таки, лікарі, хірурги, юристи, де треба мати за собою навчання в конкретному вузі і без цього просто закрити шлях, бо це велика відповідальність. Але великою мірою мені здається, що на ринку праці, особливо такому гуманітарному, то рахуються передусім якісь практичні навички, які можна перевірити досить швидко. А ще хочу додати, що вже коли чим відрізняється система освіти в Польщі і в Україні в плані громадської активності, що я візьму, наприклад, свій вуз, я вчився в Люблінському католицькому університеті, де половина мене під той час це була освіта, а половина це громадська діяльність вуза. Я був членом гуртка психологів студентів, був членом правління студентського університету. І ті навички практичні якоїсь організації життя університету, вони мені дали не менше, ніж саме по собі навчання. Натомість під кінець навчання, не маючи професійного досвіду, я мав резюме дрібним шрифтом розписано, які я конференції співорганізував, де я публікувався і так далі, і так далі. Що дуже сильно так само впливає пізніше при тоді, коли я хочу піти знайти якусь роботу, роботодавець не знає, що ти, будучи студентом, особливо не мав змоги працювати, але якщо ти активний активіст і маєш за собою такий багаж, то це дуже посилює твою позицію там в переговорах з роботодавцем. Дякую, пане Сергій. Пане Олена, хотіла ще вас запитати. От взагалі освіта за кордоном славиться тим, що там викладачі так не стоять за кафедрою, а вони хочуть бути ближче до студента, там більше практики. Чи за останній час змінилась наша освіта у тому напрямку, що зараз ж багато йде обмін так з закордонними освітянами? Чи зараз змінилась освіта за останні роки якось? Наявність можливості вибору освіти за кордоном відіграє не тільки таку певну негативну тенденцію в Україні, вона є корисною для нас, в першу чергу, викладачів навчальних закладів, тому що ми перебуваємо в такому складному конкурентному середовищі, коли ми зобов'язані працювати на студента для того, щоб залучити і знайти кожного студента, який приходить до нас. Тому сама система роботи студентом, сама специфіка організації навчального процесу досить змінилася. І в першу чергу це пов'язано із тими змінами в законодавстві, які відбулися, коли зараз ми маємо фактично єдину кредитно-трансфертну систему, яка дозволяє студентам проходити стажування. Плюс те, що студенти на сьогодні мають більшу частину індивідуальної роботи, ніж роботи аудиторної. Тому в аудиторії ми маємо дуже маленький обсяг часу для того, щоб пояснити специфіку дисципліни, пояснити, чому потрібно самоудосконалитись і як потрібно навчитися студенту, для того, щоб він зміг здобути практичні базові навички
з приводу конкретної дисципліни. Тому справді за останні роки специфіка і методика викладання однозначно змінилася, і вона йде до спрощення. Ми мусимо бути, скажімо так, на одній хвилі із студентом, для того, щоб він хотів нас слухати, хотів нас розуміти. Тому що та вибірковість дисципліни, яка сьогодні є запрограмована в законодавстві про вищу освіту, коли студент може самостійно певну частину предметів вибирати, вони обирають нас, ми мусимо себе рекламувати. І тому ми мусимо переходити на якісь такі специфічні індивідуальні підходи до роботи із студентом, щоб йому було цікаво працювати в межах конкретної дисципліни із конкретним викладачем. Дуже приємно насправді це чути. Також хотілося запитати, можливо, більш суттєвою є здобування освіти за кордоном саме другої, так, або, можливо, там магістратури. От як ви до цього ставитесь? Ідеальним варіантом в межах, наприклад, юридичних спеціальностей чи державного управління є справді поєднання, коли ти здобуваєш базову освіту чи на рівні бакалаврату, чи маючи вже магістерську програму в Україні, ти здобуваєш додаткову магістерську освіту за кордоном. Тоді фактично, особливо для юристів, відкриваються шляхи роботи в перспективних великих міжнаціональних корпораціях, які залучають інвестиції сьогодні в Україні, і це, звичайно, підвищує їхню кваліфікацію, підвищує рівень їхнього заробітку. Тому справді в гуманітарних будь-яких сферах навчання, мені здається, що це буде ідеальний варіант поєднання і вітчизняної, і закордонної освіти. Дякую, пані Олено. Пане Сергій, ваша думка? Ще хочу додати свого, знову ж таки, досвіду про якісь цікаві методи викладання. Наприклад, відразу згадалось моє навчання, коли, знаєте, не було, в принципі, якихось малих аудиторій, де були б стандартні парти, ми б всі сиділи. Абсолютно вільне розташування. Ми, як правило, сідали в найбільш зручніший спосіб – це просто кругом. Дуже часто ми виходили на навчання в сусідський парк і сідали на траві, і з викладачем годину-півтори працювали в абсолютно невимушеній ситуації. І це, мабуть, певний ментальний плюс. Хоча не обов'язково так мусить бути, але дуже часто такі різні методи, вони відкривають, можливо, студентів для того, щоб вони якось краще сприймали цю інформацію. А на рахунок здобуття другої освіти, звісно, треба її здобувати, але, на мою думку, знову ж таки, зараз безліч методів підвищувати вибірково, точечно свою кваліфікацію через проходження, знову ж таки, різного роду тренінгів, навчань, онлайн-курсів. На щастя, сьогодні такі можливості є дуже великі, вони дуже часто або безкоштовні взагалі, або коштують абсолютно невеликі гроші. Але, знову ж, хочу додати, погоджуюся абсолютно з моєю колегою, що в деяких, якби, дисциплінах співпраця така тісна з польськими і українськими вузами є дуже, якби, потрібна. Праця тісна. Дякую, пане Сергій. У нас також є коментар директора Хмельницького університету управління і права з теми, яку ми сьогодні обговорюємо з вами. Давайте подивимося. Залежить від перспектив, де хоче працювати молода людина. Якщо вона планує працювати в Україні, безумовно, їй потрібно отримати освіту в Україні. Паралельно вона може або під час навчання в Україні, або по завершенню навчання в Україні отримати знання за кордоном для того, щоб вдосконалити знання мови, для того, щоб пізнати і порівняти ті процеси, які супроводжують її фах в зарубіжних країнах передових, для того, щоб пізнати культуру інших держав, для того, щоб отримати комунікації і знайомства за кордоном. Звісно, є такі спеціальності, які, отримавши знання з яких в Україні, людина може абсолютно успішно працювати за кордоном. В першу чергу це стосується комп'ютерних, інженерних спеціальностей, де знання є універсальними незалежно від держави. І прикладом цього є те, що наші програмісти, наші фахівці комп'ютерних IT-технологій надзвичайно витребувані за кордоном на сьогоднішній день. І це свідчить про те, що українська освіта, вища освіта, абсолютно конкурентно спроможна на ринку праці за кордоном. З іншого боку, є такі спеціальності, які мають безпосереднє внутрішнє національне обличчя. Я маю на увазі, зокрема, таку спеціальність, як право.
Тому що знання внутрішнього національного законодавства, воно може бути дане тільки навчаючись в конкретній державі. Наприклад, якщо людина хоче практикувати в сфері юриспруденції на теренах України, вона повинна знати національне українське законодавство. І навчаючись за кордоном, вона буде вивчати зарубіжне законодавство. Звичайно, є юристи-міжнародники, які вивчають міжнародне публічне, міжнародне приватне право. І для тих, хто планують працювати в транснаціональних міжнародних компаніях, чи то в Україні, чи за межами України, їм безумовно потрібні знання і освіта закордонна. Ну, як на мене, це взагалі оптимальне поєднання, коли людина має і українське, і закордонне навчання, і освіту. До речі, практика такої освіти є і в Україні. Якщо говорити про українську освіту, то позитивами є те, що ми готуємо більш широких фахівців, широкого профілю, тому що закордонна освіта, вона спеціалізується на вузькопрофільному навчанні. Негативами української освіти, на превеликий жаль, поки що є і прояви корупції, і недосконалість практичної підготовки, і постійний перманентний процес реформування вищої освіти. Отож, повертаємося до нашої розмови. Питання до вас обох наприкінець нашої програми. Все ж таки, якщо людина вирішила, що вона хоче вчитись за кордоном і хоче докласти до цього зусиль і все ж таки поступити, що необхідно їй знати і на що необхідно звернути увагу, найголовніше? На мою думку, як вже було озвучено, зрозуміти фах і де працювати. Не мати рожевих окулярів, гарно проаналізувати можливості. І вже коли людина поступить в університет, ну, не гаяти часу лише за сидіння за партою, а з першого, максимум з другого курсу активно починати щось робити. Активно починати вже якусь, ну якщо не програму, то як волонтерити в цій галузі, в якій вона вивчається, щоб отримати можливість практично посилювати свої знання. Тоді вийде гарний спеціаліст. Пані Олена? Основне усвідомлення того, яку професію ти здобуваєш, і відповідно, де ти зможеш її використати. Тому що справді рожеві окуляри і бажання просто навчатися за кордоном, поїхати подалі від батьків, може зіграти такий певний злий жарт із абітурієнтом, який потім здобуде справді вищу освіту в іншій країні, але не зможе себе реалізувати там. І, на жаль, через специфіку якоїсь певної програми не зможе себе реалізувати в Україні. І це буде згаяний час, згаяні кошти і згаяні якісь певні ресурси. Тому, вибираючи освіту будь-де, чи в Україні, чи в іншій країні, необхідно однозначно усвідомлювати студенту, ким він хоче бути в майбутньому і з якою професією він хоче пов'язувати своє життя. Скажіть, на сьогодні освіта за кордоном доступна кожному, чи це все ж таки таке більш дороге задоволення? Я, наскільки знаю, є навчальні заклади за кордоном, які практикують безкоштовне навчання. Туди складніше потрапити на ці програми. Разом з тим така можливість є. Пан Сергій, дуже коротко. Широко відомий факт, що Польща дає безкоштовне навчання молоді, яка має карту поляка. І цим користується дуже багато українців. І тому Польща, вона безумовно займає перше місце серед країн, які стягують до себе нашу молодь. Навчання в польських платних вузах починається вже від 1000 євро на рік. Дякую, пане Сергій, і дякую телеглядачам, які сьогодні були з нами. Наостанок хочеться сказати одну фразу, яку написав наш відомий поет, і чужого не цурайтесь і свого навчайтесь. Отож, давайте пам'ятати, що який би диплом у нас не був, майбутнє нашої країни і нашого міста завжди у наших руках. Отож, гарних вам вихідних, а вже в понеділок у цій студії буде Володимир Гординський зі звітом за тиждень. Дякую за увагу, на все добре.